СБУ затримала ворожого поплічника, який годував підрив залізниці на Черкащині. Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію у Черкаській області. За даними слідства, інформатором представників країни-агресора виявився мешканець Черкас, який раніше вже відбував покарання за вчинення злочину. Він особисто виїжджав на місцевість та фотографував розміщення українських військових і сил протиповітряної оборони в регіоні. Також збирав інформацію про маршрути військової техніки ЗСУ, надану іноземними партнерами, та планував замінувати і підірвати залізницю під час її переміщення. Для виконання ворожого завдання зловмисник шукав тротил. Крім того, фігурант зливав російським окупантам локації системи протиповітряної оборони ЗСУ в регіоні. За передачу розвідданих він отримував від 100 до 200 доларів на декілька власних банківських карток. При обшуку за місцем його проживання виявлено мобільний телефон із доказами листування з агресором, а також банківські картки, куди надходили гроші з РФ. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі.